Наближаються новорічні свята, і багато наших співгромадян не уявляють Новий рік без ялинки. Продаж новорічних дерев на майданчиках міста вже розпочався. Крім того, купити їх можна безпосередньо у лісгоспі. Однак, купуючи новорічну красуню, слід бути особливо уважним. Адже, на жаль, не поодинокими є випадки продажу незаконно вирубаних дерев. Легальна ялинка або сосна обов'язково мають мати на собі спеціальну самоклейну етикетку або пластмасову бірку, на яких зображено штрих-код. За допомогою цифр можна ідентифікувати цю ялинку і з'ясувати, чи вона законно зрублена, чи незаконно. Для цього можна скористатися сайтом openukrforest.com або за допомогою спеціального додатку «Ялинка.інфо». Слід звернути увагу на те, що лише це буде підтвердженням того, що ваша ялинка зрубана без порушення природоохоронного законодавства. Крім того, дехто намагається самовільно вирубати ялинку у лісі, чим порушує законодавство. Звертаю увагу, що законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за незаконну порубку дерев у вигляді штрафу від 255 до 510 гривень для громадян і від 1225 до 2550 гривень для посадових осіб. Крім того, в окремих випадках винну особу може бути притягнена до кримінальної відповідальності. Визначальним фактором тут буде розмір шкоди, яка завдана державі. У випадку притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 246 Кримінального кодексу України особу може бути притягнуто до відповідальності у вигляді штрафу, обмеження волі, арешту або навіть позбавлення волі.